Світ автомобілів більше не стоїть на місці. Він прискорюється, змінюється і буквально змушує адаптовуватися навіть тих, хто десятиліттями грав за своїми правилами. Електрифікація, тиск з боку китайських брендів та нові запити покупців змушують автовиробників перебудовуватись. І навіть Mazda, бренд із характером та історією, не залишається осторонь, хоч і робить це з деяким запізненням. Так на сцені з'являється Mazda CX-6e – середньорозмірний електричний кросовер, який може стати новим обличчям марки в Європі. Модель вже встигла вийти на ринок Китаю минулого року під ім'ям EZ60, але для європейського ринку її переробили в Німеччині. Переналаштували кермо, гальма та підвіску, а інтер'єр адаптували під європейські уподобання – від матеріалів до колірних рішень. Після виходу електричного седана Mazda 6 компанія явно набирає швидкість. CX-6e був офіційно представлений на брюссельському автосалоні, який проходить в даний момент, і буде вироблятися в Китаї на заводах партнера Changan на загальній платформі з китайським виробником. У Китаї модель доступна як у повністю електричній, так і гібридній версії, а для Європи Mazda привезе виключно електричну. Тож, давайте розберемося, чим може здивувати новий кросовер Mazda, створений у тісній співпраці з китайським партнером, але вже повністю орієнтований на європейського покупця. Зовні європейський CX-6e повністю повторює свого китайського родича EZ60. При цьому сам образ вийшов досить виразним. Купеподібний силует з похилим дахом і короткі звиси роблять кросовер візуально динамічним. Спереду ніякої звичної решітки радіатора, глуха панель, вузькі LED-фари і акуратна світлова смуга формують сучасний, майже футуристичний вигляд. Збоку увагу привертають безрамкові двері, чорні накладки на колісних арках і ефект парящого даху, який створюється за рахунок затемнених стійок. Для любителів технологічних рішень передбачено опцію з камерами замість традиційних зовнішніх дзеркал. Корма оформлена не менш виразно, наскрізний ліхтар візуально розширює автомобіль, а скульптурний бампер додає об'єму. Залежно від версії, кросовер комплектується колісними дисками діаметром на 19 або 21 дюйм. Особлива деталь у зовнішності – аеродинамічні канали у передньому бампері та задніх стійках. Причому задня стійка тут порожня, і повітряний потік проходить крізь неї, знижуючи турбулентність і додаючи стійкості машині на високій швидкості. А ще кросовер має активні заслінки повітрозабірника, які вміло оптимізують аеродинаміку. Щоправда, рекордсменом у класі він все ж таки не став. Коефіцієнт опору – 0,29 у версії з 19-дюймовими колесами і 0,3 у варіанта на 21-дюймових. Габарити у версії для Китаю та Старого світу збігаються. Mazda CX-6 і має 4850 мм завдовжки, 1935 завширшки і 1620 заввишки. Колісна база – 2902 мм, а паспортний дорожній просвіт становить 158 мм. Якщо порівнювати з бензиновим CX-60, електроверсія помітно більша. Вона довша на 105 мм і ширша на 45, але програє йому за обсягом багажного відділення. У новинки він становить 468 літрів проти 570 у CX-60. Втім, при складеному другому ряді крісел об'єм збільшується до 1434 літрів. До того ж, електрокросовер має ще й передній відсік, додаткові 80 літрів під зарядні кабелі або дрібний багаж. Споряджена маса – 2130 кг. Крім того, автомобіль здатний тягнути причіп масою до 1,5 тонни. Як ми вже говорили, у Китаї Mazda EZ60 пропонується як послідовний гібрид або повністю електричний варіант. А от для Європи готують лише електрокар. На задній осі встановлений електричний двигун потужністю 258 сил та 290 ньютон-метр крутного моменту і батарея на 78 кВт-годин з 400-вольтовою архітектурою.
Розгін до сотні займає 7,9 секунд, а максимальна швидкість обмежена на позначці 185 км на годину. За заявою Mazda, без заряджання кросовер в середньому проходить до 484 км за циклом WLTP, а в місті ця цифра може зрости до 610 км. Споживання енергії становить близько 19 кВт-годин на 100 км. Максимальна швидкість заряджання постійним струмом – 195 кВт. Від 10 до 80% батарея набирається приблизно за 24 хвилини. Це не якісь рекордні цифри, але виглядає як цілком свідомий баланс між ефективністю та ресурсом акумулятора. Крім того, вже в базі кросовер оснащений тепловим насосом. Спереду стоїть підвізка типу Макферсон, ззаду – багатоважелева. 3 режими руху – нормал, спорт та індивідуальний – дають можливість самому регулювати динаміку розгону, рекуперативне гальмування та роботу керма, підлаштовуючи машину під свій стиль водіння. Усередині новинка для Європи майже повністю повторює паркетник для китайського ринку. Центральна консоль повністю позбавлена звичних кнопок. Замість них тут величезний 26-дюймовий екран з роздільною здатністю 5К, який одночасно виконує роль інформаційно-розважального дисплея та екрану для пасажирів. У Mazda обіцяють, що система розуміє голосові команди 9 мовами, реагує на жести і працює з бездротовими Apple CarPlay та Android Auto. Класичної панелі приладів немає, проте кожен кросовер оснащений великим проєкційним дисплеєм, на якому виводиться вся потрібна водієві інформація. На дверях вбудовані маленькі екрани, де показується зображення з камер замість дзеркал. Для комфорту та розваг у CX-6i передбачені панорамний дах, підігрів та вентиляція передніх крісел, окрема 7-дюймова сенсорна панель для задніх пасажирів ззаду центрального тунелю, аудіосистема з 23 динаміками потужністю 1280 Вт. Причому в підголівниках передніх сидінь також є колонки. Водій та пасажир можуть слухати різний контент чи навігацію, не заважаючи один одному. Ще є атмосферне підсвічування салону. В базовій версії салон пропонується зі штучною шкірою в білому або строгому чорному кольорі, а для топової – доступний двокольоровий варіант у фіолетово-білій гамі. При цьому новий кросовер поєднує приємні на дотик матеріали з вишуканими напівматовими акцентами в титанових тонах, створюючи відчуття дорогого та продуманого інтер'єру. Кузов нового електричного кросовера зроблено на 86,5% із високоміцної сталі, причому 27,5% – це гарячекатана сталь. Для додаткового захисту передбачені підсилювачі, бічні та передні бруси, а також 9 подушок безпеки, включаючи шторки, що допомагають при бічних зіткненнях. Варто відзначити, що китайський аналог EZ60 отримав престижну премію China Top 10 Car Body за міцність кузова, інноваційні матеріали та якість збірки. А особливу увагу привернула серія екстремальних випробувань, відома в Китаї як «Дорога воїна». Машину перевірили на міцність наповну, лобове зіткнення зі зміщенням на швидкості 110 км на годину, падіння з 35 метрів і цілих 30 хвилин під водою після удару. Результат – салон залишився неушкодженим, системи безпеки спрацювали чудово, а акумулятор – у повному порядку. Щодо систем допомоги водієві, то в стандартній комплектації вже є повний набір. Вони працюють на основі камер високої роздільної здатності, міліметрового радара та ультразвукових датчиків. Серед ключових функцій – система екстреного гальмування, попередження про виїзд зі смуги руху та моніторинг сліпих зон. Крім того, система контролю за присутністю пасажирів попередить, якщо в салоні залишилися діти або домашні тварини. Планується, що новий електрокросовер CX-6i з'явиться на ринку Західної Європи влітку 2026 року. Якщо говорити про ціни, то відразу варто врахувати пару моментів. Машина виробляється в Китаї, а в Євросоюзі на китайські автомобілі діють 100% мита.
І це, звісно, відображається на кінцевій вартості. Наприклад, у Німеччині Mazda оголосила, що новинка буде доступна у 2 комплектаціях, а стартова ціна становитиме майже 50 тисяч євро. Для порівняння, на китайському ринку цей електромобіль коштує більш ніж удвічі дешевше – від 18 200 євро за базову версію і до 19,5 за топову. Для Mazda це друга модель, створена спільно з Чань-Ань, і прем'єра CX-6i в Європі наочно показує стратегію бренду – вийти на конкурентний ринок електричних кросоверів, роблячи ставку на співпрацю з китайським виробником та впізнаваний стиль. І по суті, платформа, електричні технології та багато функцій – китайські. А від Mazda залишився в основному фірмовий дизайн і, як кажуть багато критиків, емблема. І це наочно відображає сучасну реальність електромобільної промисловості. Якщо ще нещодавно світові автогіганти сприймали Китай насамперед як ринок збуту, сьогодні ситуація змінилася. Китайські компанії задають темп в електромобілях, батарейних технологіях та швидкості виведення нових моделей на ринок. Тому світові автовиробники все частіше співпрацюють із китайськими партнерами не через моду, а лише з прагматичних міркувань. Спільні платформи дозволяють швидше та дешевше створювати сучасні електрокари, які відповідають суворим екологічним стандартам, при цьому зберігаючи відомий вигляд марки. І в той же час такий підхід наголошує на викликах, з якими стикаються автовиробники сьогодні. Наздоганяти лідерів галузі стає все складніше, і без партнерства з китайськими компаніями шанси зайняти нішу електромобілів помітно знижуються. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.